Доброго дня, я вітаю вас сьогодні. Як вже сказали, мене звати Бабенко Роман, і я працюю інженером з розробки програмного забезпечення в компанії Гера IT. Сьогодні я хочу поділитися з вами річним досвідом роботи в цій команді. За останній рік я був учасником 4 проєктів і хочу розказати саме за той момент, коли нова людина входить в проєкт і наскільки це важко, які це викликає проблеми, а також методику їх вирішення з допомогою технології Continuous Integration, тобто безперервної інтеграції, і саме як реалізовано, які інструменти є для цього, і саме які інструменти є для розробки на Ruby і Ruby on Rails. Моя тема спочатку, така до неї приписка є, що я дуже хотів багато розповісти про деталі, які тема така, вона емоційна, тому що постійно є людський фактор, коли виникають проблеми. Наприклад, той же перше завдання, коли ти приходиш на проєкт, то є зібрати його в себе на своїй робочій машині і прогнати тести. І тут починається, наче вихідні тексти в тебе є. Потім починається, які геми треба поставити. Ставиш. Потім добре. Потім іде конфігурація цього проєкту, потім прогонка текстів. Взагалі-то останній проєкт, якому я брав участь, у мене зайняло ця процедура десь 2 доби. При цьому я сам читав проєкт, намагався його зібрати, потім відривав від роботи своїх колег, які давно вже на цьому проєкті працювали. Ну і в результаті ми витратили дуже багато часу. Я задумався, якщо це робитиме кожен, це занадто дорого. І почав шукати вирішення цієї проблеми. Я сторонник того, щоб проблему вирішувати той момент, коли вона виникає, але коли вже маєш досвід вирішення, то його треба поширювати на майбутнє. Основна думка моєї доповіді та, що не просто використовувати технологію, а і виробляти, скажімо, з допомогою неї грамотний і якісний код, а ще й керувати ризиками. Ризиками якими? От коли у вас, тобто передбачувати проблеми і постійно знати, що відбувається у вашому проєкті. Тому що якщо, наприклад, вважати, що дебагінг – це є усунення помилок, то логічним буде висновок, що написання коду – це внесення помилок. Тобто кожен коміт, кожен рух у вашому проєкті веде до того, що наступний його білд буде зламано. От. На цій картинці показано, власне, сам процес розробки. Я скажу чесно, картинка не мого авторства, я просто її взяв, вона мені сподобалась в такому вигляді, як є, так і я її зберіг. Ну, власне, як тут вже без пояснень видно, повний хаос. Хто щось робить, хто кудись щось відправляється і так далі. Так от. У мене зразу виникла думка, якщо у мене не збирається проєкт і в мене не проходять тести, але хтось в моїй команді каже, що у нього все добре і всього збирається. Якщо двоє не можуть домовитися, значить потрібен хтось третій. Значить, логічно було б процедуру взагалі збірки проєкту автоматизувати, написати простенький скриптик. Але навіть написання простенького скриптику не вирішило проблеми, тому що шукаємо 10 відмінностей. В чому відмінності? Відмінність в тому, що колега працює на Linux, а я, скажімо, на Mac розробляю. Тобто у нас немає спільного такого середовища, яке б
скажімо, відповіло на питання, як, в чому різниця, чому ж таки не збирається проєкт однаково. Тому логічно було б взяти і це середовище винести десь назовні, щоб було щось третє. І побудувати всю розробку навколо от, системи, яка б була еталонною для всіх. І маючи цей скриптик, маючи цю систему, тоді ми усуваємо людський фактор. Людський фактор в якому плані? Що новий розробник бере цей скриптик, дивиться на конфігурацію тієї системи і вирішує проблему вже самотужки, не відволікаючи від роботи своїх колег. І тоді поріг входження нового розробника в проєкт, він знижується, суттєво знижується, і, скажімо, тому що зменшується кількість навіть спілкування. Бо коли людина в проєкті спілкується двоє розробників, особливо якщо команда ще не знаходиться в одному офісі, то це значні затрати часу, от, які можна було би зекономити. Тому, ну, загалом, от всі ці проблеми, які я озвучив, і ще ряд інших, привели мене до думки, що потрібна якась система, яка би брала вихідні коди, збирала наш проєкт, проганяла тести і доводила до нашого відома, з яким результатом все це відбулося. От саме така схема, як ви бачите, тобто дивитись за кодом, робити білди, запускати тести і публікувати результати, це і є система Continuous Integration. Мені не дуже подобається переклад безперервної інтеграції, тому що безперервної інтеграції як такої немає. Є періодична інтеграція, тобто з деякою періодичністю або у відповідь на деякі події, які відбуваються в проєкті, зокрема коміт, або там третя фаза місяця, або ще якась, відбувається тригер, умова, за якою робиться збірка. Зокрема, це може бути навіть понеділок, коли в вівторок реліз. Запускається система, ми бачимо, що у нас з проєктом, можемо релізитися ми чи ні. Якщо у нас проєкт з красними тестами, то відповідно ризиками ми керували погано і можна чекати від такого релізу тільки безсонної ночі і купу лайок. Добре. Наступна думка. От я дуже люблю мультики взагалі і фільми. Є такий мультик, який називається «The Cats Came Back Very Next Day». Що я хотів сказати цим, що якщо ви один раз вирішите проблеми у себе, то вони будуть до вас повертатися і повертатися. Так як оцей кошеня, від якого намагається людина здихатися його, тому що воно йому рве його мебель, не дає йому жити спокійно, так і вам. Тому вирішувати проблему треба глобально, привчаючи себе до того, до попереднього циклу розробки програмного забезпечення. А це означає, що ви повинні слідкувати за своїми тестами, за порядком в своєму коді і так далі. Тому що проблем буде дуже багато і вони просто вас поглинуть. Особливо, якщо у вас є не один, а чотири проєкти, в яких кожен день, кожну хвилину щось відбувається. Далі. Перше, от таке от питання, яким, як кажуть, відмазується програміст, коли відбувається щось погане в проєкті, це те, що в нього на машині це працює.
ну, в мене це працює, і все, які до мене під претензії. А другий каже, у мене це не працює. А тестер каже, у мене теж це не працює. От. А в чому проблема? Проблема в тому, що ну, забув він додати якісь конфігураційні файли до системи контролю версій. І так з усім, не прогнавши тестів, відправив. Коли у вас немає CI, ну, от ви можете півдня лаятися. А коли у вас є CI, у вас є відповідь. Не збирається на еталонній машині, вибачте, це не є виправданням для того, що воно працює у вас на машині. Далі, якщо у вашій команді є виділений тестер QA, то йому теж потрібно десь брати білди, а саме знати, який код, в якому стані і яку саме версію йому треба тестувати. Якщо у вашій команді десь 3-4 розробника, порахуйте, якщо він буде кожного питати і з кожним розбиратися, де, що він зробив, яку фічу йде, то це буде теж витрата часу і, знову ж таки, людський фактор на те, що люди будуть спілкуватися. Особливо це, хочу нагадати, актуально, коли у вас команда не знаходиться в одному офісі. Тоді час на комунікацію виростає в дуже неприємні цифри. А якщо у вас є система Continuous Integration, відповідно, для всіх учасників команди, в тому, враховуючи тестера, є видимість всієї системи в об'ємі. Тобто він бачить, що поточний реліз зламаний, значить не можна його випускати, його тестувати. Якщо реліз повністю готовий, то він готовий дати, ну, підписатися під ним, що все гаразд, і на вихідні, скажімо, всі підуть спокійно, те, що їх не на якийсь аврал не викличуть, коли дійсно відбудеться викатка реліза. Ну і ще одне цікавий момент, власне, який дає, для якого потрібно CI, власне, визначити, хто побіжить за Клінським. Хтось таки поламав білд. Винуватця, тому що, скажімо, якщо у вас працює CI таким чином налаштовано, що кожен білд відпрацьовує і збирається, то легко тоді, дивлячись на список цих білдів, визначити винуватця, на кого повісити тікет і який саме білд зламав цю систему. Тому що якщо ви це пропустите, вам доведеться тоді повертатися по всьому коду і дивитися, на кого повісити це. Ну, власне, це така була проблемна частина. Я часто говорив слово CI, але ось, власне, які в вашому, які зараз є програмні засоби, щоб організувати цю систему. Якщо вибирати треба, я прихильник того, що коли у вас, ну, не треба використовувати технологію тільки через те, що вона модна, що це стрімлайн, або ж вона найбільш популярна. Якщо у вас є мішок цементу, не обов'язково для нього викликати вантажівку, вам достатньо власної тачки, щоб його перевезти. Тому я розташував ці системи зверху вниз по розмірах, скажімо, проєктів і самих їх реалізації для невеликих проєктів і до найбільш таких уже програмних комплексів, які можуть бути використані, коли ваш або у вас багато проєктів, або ж проєкт дуже великий. І, ну, наприклад, CGI, це просто це невеличка така софтинка, яка просто працює на хуках гіта. Мушу сказати, що використання системи контролю версій – це ключовий момент у CI. Тому ця системка, вона прив'язана суто до гіт,
І коли ви піднімаєте її, цей серверок просто дивиться, якщо ви туди зробили коммінт, він відпрацював свою роботу, сповістив усіх і далі собі працює. Круїз-контрол. Мушу сказати, що, скажімо, такою на Рубі, CIGE реалізовано на Рубі. Круїз-контрол – це повністю Ruby on Rails application, але зараз він, я дивлюся, я так по коду подивився, він в деякому, скажімо, занепаді, тому що давно не оновлювався, і деякі частини його не працюють, але, в принципі, я його використовую, ну, власний форк дещо підкрутив, для моїх потреб його вистачає. Він може вести супровід кількох проєктів, на відміну від CIGE, і у нього, скажімо так, більше можливості по сповіщенню. І так, далі Travis CI. Ну, зараз це система, яка дуже активно розвивається на GitHub, і вона позиціонується як, я так думаю, що майбутній додаток до GitHub, і розрахована на велику кількість проєктів, на велике навантаження. Вона open source, і я думаю, той, хто був на Ruby Shift, той знає про неї. Ну, я дивився і скажу, що ну, використання її максимально просте, тому що я ще є мейнтейнером гему Rails Footnotes, який знаходиться в репозиторії Жозе Валіма, але останні майже вже 8 місяців я його супроводжую сам. Я його підключив до Travis CI, проганяю під різними версіями Ruby і отримую сповіщення на мейл, ну і дуже цим задоволений, скажу так. Потім Jenkins. Jenkins – це великий, серйозний сервер Continuous Integration. Основний його недолік, як на мене, це все-таки Java рішення. Якщо решту я можу, це один із, ну, один теж з ризиків, якщо у мене щось піде не так, то я можу взяти і полізти там руками, щось поправити у CIGE або в круїз-контролі, або в Travis, то Jenkins – це закрита система, тому вам доведеться використовувати тільки те, що є в ньому. Але мушу сказати, що в ньому є досить, щоб, ну, той перший момент, коли вам щось знадобиться екстраординарне, наступить не скоро. Ну і найбільший такий, скажімо, монстр, комбайн, який, в принципі, є платним, але Enterprise Edition, його, здається, для трьох проєктів, він доступний безкоштовно, це TeamCity. Якщо у вас, ну, власне, TeamCity використовує навіть сам GitHub. От, це те, що стосується, технічної частини, технічної реалізації. Зараз ще одне звернення до абстракції. Крім того, що система ця дозволяє вам будувати ваше програмне забезпечення, дуже важливе значення має зв'язок, тобто публікація результатів. От якщо ви пам'ятаєте фільм «Листоноша», то там окремі осередки людей, які залишилися після постапокаліптичної кризи, вони закрилися у своїх окремих таких містах, і без відсутності зв'язку між ними їх вони починають оборонятися. Тобто так само, як і можна перенести це на команду. Окремі, якщо немає достатнього зв'язку, то, скажімо, програмісти закриваються у своїй команді і кажуть, що винні там тестери. Менеджери теж не можуть достукатися до програмістів, тому що ніхто толком не може зрозуміти, а в чому ж таки проблема. Тому що оцей зв'язок, якщо немає
CI, він розірваний. Поки знайдеться проблема, проходить дуже багато часу і сварок. От. Тому дуже важливо мати зв'язок. І найпростіший зв'язок, яким може от, CI-сервер зв'язатись з вами і сповістити, що відбулося в проєкті, це електронна пошта. Далі, якщо хтось користується Jabber-ом або ERC, теж є теж варіант. Skype, такі спеціалізовані чати, як Campfire, теж дуже цікаво і корисно. Наприклад, прямо з CI-серверу вислати туди звіт про пройдені тести. SMS, MMS і так далі. Одним із цікавих моментів, ну це вже зовсім така, скажімо, гіковська приблуда, це Ambient Orb. Це такий пристрій, який підключається до комп'ютера, йому на вход можна подати деяку кількість сигналів, наприклад, з того ж самого CI-сервера. І він може світитися різними кольорами в залежності від того, яка ситуація у вас в проєкті. Тобто це такий елемент фану, ви просто сидите рядом, і тут раз, і у вас тут червоний шарик загорається, все, всім алерт, всі в ружьо і пішли. І нормально, коли він світиться там голубеньким, коли це ж все нормально, або ж зелений, то це взагалі кльово. От. Власне, ресурси, де можна про це прочитати. Ну, це жарт, власне. А взагалі-то дуже цікава книжка, і дуже автори дуже авторитетні. І, як на мене, це Поль Дювал, Стів Матіас і Ендрю Гловер. Це Continuous Integration, покращення вашого програмного коду. І головне, що керування ризиками. Тому що керування ризиками – це, ну, це основа розробки. Ну, власне, от, може, я так зашвидко все розповів. Якщо є питання, я готовий на них відповісти. Будь ласка. Привіт. Презентація почалася з того, що ти інсталював два дня environment на аплікацію. Як впровадження Continuous Integration, там CI чи любої тулзи, воно може полегшити, наприклад, інсталяцію не два дня, а менше часу? Я зрозумів. Річ у тім, що показником от ефективності CI, які ми почали використовувати, те, що коли нам знадобилася, скажімо так, мобільна версія нашої аплікації, то розробник, якого ми долучили на цей момент, він зібрав все за 10 хвилин. Тому що, ну, якщо вам цікаві технічні моменти, то ми просто додали бандлер туди, додали рейк, який збирає просто і конфіги туди копіює і так далі. Тобто, те, що я робив, випитувався, які геми мені треба поставити, які конфіги, як сконфігурувати, які сабдомени налаштувати на моїй машині. У нього звелося тільки до того, щоб спитати, який рейк потрібно запустити. І, ну, скажімо, це побічний ефект CI. Тому це була підготовка. Збірка проєкту, щоб він нормально збирався у мене, а потім перенести це на окремий сервер, щоб це виконувалося незалежно, на еталонний сервер. Так, будь ласка. Для мене це було дуже великим показником 2 дні і 10 хвилин. А ви використовували Jenkins для Rails проєкту? Так, у нас використовується. У нас була історія, ми деякий час його використовували, точніше його попередник Hudson. І там якби йде білд. Ну це не попередник, його це коли Oracle купив, це
Sun, вони не сказали, досить. Що не можна, і Дженкінс пішов окремо. Ну, ми його використовували, тому що на інженярді він офіційно підтримався, все було чудово, але ми стикнулися з однією проблемою, що коли йде білд, і його примусово зупиняєш, то усі наступні просто падають. Щось робилося з базою, ми так і не розібрались, приходилось конектитись по SSH, кілять бази, заново міграції проходять, і після того вже було нормально. Ну, не стикалися ви з такою проблемою? Ну, я ж вам сказав що, зразу, що Jenkins – це Java рішення. І, власне, ні, не стикався, тому що я зразу від нього відмовився, як такий, що я в ньому нічого не знайду. Ну, мається на увазі, що у нас таких проблем не було. Це відповідь на ваше питання. І Jenkins ми не використовували. Ну, власне, доповідь моя була більше про... Про проблему вирішення часу і керування ризиками, чим конкретно використання конкретного CI-сервера. Я зрозумів, дякую. Сорі. Меня зовут Сергей. Я хотел бы спросить по поводу версии гемов. Да? То есть, использовали ли вы... Ну, то есть, фактически, Continuous Integration Server – это запуск ряда задач, да? То есть, которые помогли на... машине нового пользователя, то есть достаточно просто развернуть это, да? И вопрос состоит в том, что когда вы регулярно разворачивали новые билды, да, то есть проекта, вы использовали какой-то чистый environment в виде, может быть, виртуальных машин, или вы проверяли версии гемов, чтобы обновить их? Ну, в идеале, вот как действует Travis CI, она вообще на Вагранте разворачивает виртуальную машину и строит с нуля даже вашу, понятно, ось ставит и все остальное. Ну да, есть же у бандлера возможность передать ему на каком гейме работать, потом clean environment ему сделать и заново запустить. Ну, то есть Travis CI позволяет предустановленные какие-то настройки виртуальную машину, то есть, подобрать, ну, да? Так нельзя сказать. CI – это скорее идея. Идея, которую я вот озвучил в первом. То есть вот такой вот процесс построить. А ну, конкретный да. сервер CI да. уже надо смотреть. То есть ваша сборка может быть, это может быть rake task, как вы его напишете, это может shell какой-то скрипт быть, это может ant какой-то запускаться, ну или еще какой-то. Притом сборка и прогонка тестов это не все, чем вы можете ограничиться. Вы можете строить кучу артефактов. Вот сейчас мне абсолютно интересно, что происходит в моем проекте в плане того, что какова статистика, сколько строчек кода ушло, когда мы сделали рефакторинг. Если строчки ушли, то это хорошо, значит мы хорошо отрефакторили. Если они появились, значит, то есть вы можете делать еще и статический анализ кода, прогоняя Rails best практики, там rig, code smells и так дальше. А вы используете пакеты? Пакеты чего? Полная сборка пакета проекта, например. Я не понял. Ну, то есть, например, собрать в гем, да, то есть все необходимые ресурсы и развернуть на необходимом сервере. А, имеется в виду деплой? Да, постдеплой пока не дошли до этого. Ага. Я повторяю, что использовать нужно, смотря по потребностям. Ну, у нас пока что абсолютной автоматизации всего нет потребности. Пока есть руки и есть возможность. А написание вот такого потом тест деплоя куда, это же надо еще как-то чиф настроить, чтобы он там развернул да, окружение да, и все такое. Ну, пока что это не нужно. Спасибо. Еще питання? Відсутність питань, або все зрозуміло, або все не зрозуміло. Ну, якщо ні, то тоді дякую.